Ласкаво просимо в математичні пригоди Елму і Зої. Сьогодні ми дізнаємось, що таке між. Готовий грати в жабеня посередині? Елмо, готовий, Зоя. Ква-ква. Гаразд, жабеня Елмо. Твоє перше завдання – стрибнути між двома кубиками. Оп. Ой, не так, жабеня Елмо. Треба стрибнути між двома кубиками. Жабеня Елмо не знає, де знаходиться між. Нічого страшного, я підготувалась. Є пісенька, ось послухай. Коли з обох боків хтось стоїть, значить ти між ними, так між ними. Коли з обох боків щось стоїть, ти між ними. Хтось сказав між? Привіт, любі друзі! Я, ваш талановитий друг Ровер, намалював картину. Будь ласка, повісьте цю красиву картину для моїх чудових друзів ось тутечки. Ні-ні-ні, так неправильно. Середина банана має бути між двома його краями. Не годиться. Один край банана має бути тут, а другий край з іншого боку, а середина банана між ними. Ну нарешті! Та-да! Величезний банан! Чудово, Ровере! Дякую! Це ще не все. Ходімо до інших дверей. Знову привіт! Як бачите, я придумав цікаву гру зі стовпчиками, м'ячем і смачнющим призом. Бананчик! Ні, Коршику, на жаль, не можна брати банан, доки не влучиш м'ячем між двома стовпчиками. Влучити, зрозумів. Я готовий і... Оп! Влучив! Не зовсім, Коржику, я покажу. Дивися, ось тут це не між двома стовпчиками. Ось тут це теж не між двома стовпчиками. А ось тут і є між двома стовпчиками. Ровер між ними. М'яч теж між ними. Добре, я їм бананчик. Ам! Аго-оу! Тепер ми знаємо, що коли щось посередині, ми кажемо, що воно між. Щоб було зовсім зрозуміло, я хочу показати вам музичні стільці. Ми з курчам-силачем і слоненням танцюватимемо навколо стільців. Коли музика зупиниться, той, хто сяде між зеленими стільцями, сподіваюся я, той і переможе. Готові? Готові! Тоді музику, будь ласка. Так, ти переміг. Курча-силач між слоненням і мною. Спробуємо ще. Тільки цього разу треба танцювати задом. Музику! Я перша. Я між Гроверами і курчам-силачем. Ну гаразд. Спробуємо останній раз. В третьому раунді всі танцюють на одній нозі. Ха-ха! Музику! Як бачите, я нарешті між зеленими стільцями. Також ти між курчем-силачем і мною. Яка чудова гра! Жабеня Елмо розібрався, що значить «між». Тепер ми можемо продовжити нашу гру. А вже ж! Ква-ква! Перед! Ми сьогодні дізнали щось нове. Таке цікаве, чарівне та ігрове.